Пані Валентина раз на тиждень приходить на центральний ринок. Купує моркву, капусту, часник та цибулю. Каже, нині борщ для неї стає дорогим задоволенням. Уже не дуже часто, але варюка. Звісно, буряк уже 15 рублів. Порівняно з минулим роком серед овочів борщового набору найбільше здорожчала цибуля, морква, буряк та капуста. Вартість цих овочів зросла на 30-40%, картопля – на 20%. Любов торгує на ринку, погоджується, що овочі подорожчали, проте попит на них не впав. Ціни, звісно, хороші держаться всі. Морковка два рази подорожала, буряк сильно подорожав, картошка 5,56, мороза все одно беруть. Нині сільгоспвиробники пропонують картоплю по 3 гривні 15 копійок за кіло. На ринку просять в середньому 6 гривень. Владислав купує картоплю у шишацьких фермерів, реалізує товар за оптовою ціною. Порівняно з тим, що я знаю ціну в АТБ, якщо взяти, що люди рівняються, 9 гривень на картоплю, у нас на ринку від 5 до 6 гривень ціна, то вигодніше, по-моєму, тут на ринок прийти купити і сітку, чим ходити по кілограмах, брати по 9 гривень в АТБ. Прицінюється до картоплі Олександр, але не для споживання. У борщ кладе вирощену на власному городі. З осені своя ж є. А це просто для поміняти сорта. Воно раз год на год не приходиться. Щороку в області вирощують 1 мільйон тонн картоплі. Для споживання потрібно 200 тисяч тонн. У середньому на одну людину в рік припадає 190 кілограмів, тоді як норма становить 140. В області фермери скорочують площі під вирощування цієї культури, говорить головний аграрій Полтавщини Сергій Фролов. Овоч вимагає уваги спеціальних технологій та піддатливий шкідникам. І додає, на ринку нестачі картоплі не відчувають. 95% – це по овочах, а 98% картоплі виробляється в господарствах населення. Тобто в середньому у нас по області під картоплею зайнято порядка 50-55 тисяч гектар. В сільгоспідприємствах обсяги площі, під якими під картоплею, це не вище тисячі гектар. Порівняно з іншими регіонами України, різкого стрибка цін борщового набору на Полтавщині немає, каже начальник обласного управління підприємництва Михайло Бугрій. Не виникало перебоїв з поставками через березневу негоду. Фахівець каже, подальшого росту цін на овочі не буде. Це відбулося все-таки розвиток інфраструктури торгівлі. Це складські приміщення, вже європейського типу, багато складів появилося, де зберігання, ви бачите, набагато якісніше іде, не тільки картопля. От багато було все-таки період морозів, порча продукції, і це викликало ажіотажний попит. Зараз ви бачите, що морква дуже якісна продається, що капуста. Найбільше у лютому в області зросли ціни на сало, гречку та кисломолочний сир. Юлія Кравець, Валерій Пашнін, Полтавські телевізійні новини.